коментарях запитували, скільки коштує такий от Булат 244-й з редукторним мостом, з коробкою передач 3+1, трьохточна навіска, вал відбору потужності на 540 обертів, блокування заднього диференціалу. Такий трактор коштує $5300. Також в комплекті йдуть передні противаги, на задніх колесах противаги, така от трьохточкова навіска, панель приладів. Ось такий трактор, повторюсь, коштує $5300. Техніка в наявності, звертайтесь без предоплати, доставка безкоштовна.